Вулиці Пирогова, Симоненка, Коновальця, Живова. І це далеко не повний перелік автошляхів, на які щохвилини скаржаться тернопільські водії та пішоходи. Про те, що стан доріг у катастрофічному стані, влада міста знає, бо їздить тими шляхами. А збій з графіку ремонтів міський голова обґрунтовує двома причинами. Тернополяни справедливо нарікають на стан доріг, тому що ті обсяги доріг, які були заплановані, на жаль, їхнє виконання відтягується. Відтягується з двох причин – або погодні умови, або відсутність коштів. Насправді гроші є, каже Сергій Надал, проте їх перерахунок затримує обласне управління казначейства. На ремонт доріг цього року виділили понад 30 мільйонів гривень, освоїли менше 6. Суттєву затримку нам надає те, що казначейство не проводить наші платежі. Відповідно, підрядні організації, ті, які мають можливість проводити роботи, не можуть закупити асфальту, не можуть закупити бітуму, через те роботи зупиняються. По мірі надходження коштів вони зразу відновлюються. То сьогодні по кожному з дорожніх служб, які роблять роботи в Тернополі, є така ситуація, що зроблено робіт в 1,5-2 рази більше, ніж фактично з ними розраховано. Є мільйонні заборгованості, відповідно, підрядники не мають можливості проводити далі роботи, вони зупиняються. Аби дороги ремонтували активніше, цьому нині сприяє і погода, міський голова відкликав з відпусток усіх працівників управління житлово-комунального господарства. Крім того, догани та попередження отримали 8 працівників комунальної сфери міста.